дізналися, що ви багато бували на природі, тому ми вас запрошуємо на ставок. Де в нас ставок? У вас у дворі тут десь? Ні, правда, не справжній, але... Це у... Але ставок? Так. Не справжній ставок у вас є? Є. Оце такий? Так. А ну давайте. Вибирайте собі команду. А, ви вже Машу вибрали, добре. А скільки чоловік в команді? Ми з Богданом, а ви з Машею. Хорошо, ти вибрав, дав мені вибрати команду. Так ви ж самі сказали, що ви з Машею хочете. Я взагалі мовчав, я тебе спитав, скільки чоловік в команді. Давайте ми візьмемо вудочки. Як це працює, ви спочатку нам розкажете. Маша, ти в курсі, як це робить? Це дуже легко, дивіться. Ми так, подожди, якщо ти не знаєш, як рибалить, тоді що ж ми тут будемо з тобою робити? Ловити рибу. Ай, ви всі закриваються. У мене неправильна удочка. А чого? Вона не влазить в рот рибам. Раз. Так, щас і ми зробимо. Давай. Раз. І останній. Ну. Виграли! Так це ж ми тренувались. А, як це тренував? Ну як це? А, ну добре. Добре. Ставимо всіх рибам. Маша, ти розібралась? Во-первых, возьми за нитку удочку. Так точнее движение будет. Во-вторых, не жди, пока она закроет рот, а вот так доставай. Поняла? Вот так смотри. Он еще рот не закрыл, ты его выковыриваешь оттуда. Так будет быстрее. Все, все. Вы хозяева. Так, вы готовы? Нет. Так, раз, два, три. Поехали. А у нас одна бракованная. А, все. Световой турнир закінчен. Давайте ще раз. Я хочу. А чого це ще раз? Тому що на тренуванні... Тому що ви програли. Ні, тому що на тренуванні ви... Ідіть тренуйтесь. На тренуванні ви програли. Тож потрібно реванш. Я ні, вимагаю нас... реванш. Ні. Ми так не договарювалися. Один один. У вас на тренуванні ми виграли. Ні. Не так. Треба змінювати правила під час ігри. Скільки у вас рибок? Давайте по... А це треба було спочатку дорахувати. Уже тепер пізно. Ні, ну ти ж правила не визначив спочатку. Рибок не порахував спочатку. А ми? Все. Ми побіділи. Молодець. Давай, Маша. Покажи їм біцеп. Идите к нам. И брат!